За січень місяць на території Коломиї та району сталося 10 дорожньо-транспортних пригод, інформують у місцевому відділі ДАІ. У трьох аваріях є потерпілі, три особи загинули, ще одна людина отримала тілесні пошкодження. Що спричинило таку кількість пригод? Про це наступний матеріал. Перевищення швидкості руху, порушення правил маневрування та керування авто в стані алкогольного сп'яніння. Ці чинники й далі залишаються основними причинами аварій на дорогах міста та району. Сумну статистику доповнюють дорожньо-транспортні пригоди за участю велосипедистів та пішоходів. Інспекція щоразу закликає цих учасників руху бути обачними, особливо вночі. Керувати велосипедами, світловідбивачами та фарами світла, а також пішоходів, рухатися в темну пору доби по тротуарах та з світловідбивачами, щоб водії могли їх розрізнити. Від початку року інспектори Коломийського відділення ДАІ склали 715 адміністративних протоколів на водіїв за порушення правил дорожнього руху, з них 45 – за керування авто в нетверезому стані. Перевірки на дорогах і далі триватимуть, кажуть в інспекції. Так, з 31 січня розпочалася операція «Автомобіль», яка триватиме до 11 лютого. Мета цієї операції – виявлення станцій техобслуговування, точок розбору транспортних засобів, які з перебитими номерними знаками, а також які перебувають, які викрадені. В зв'язку з цим буде проводитися перевірка транспортних засобів як на дорожній транспортній мережі, так і власників, підприємців, які проводять розбір та торгівлю автозапчастинами та транспортними засобами. Ще одна операція розпочнеться 10 лютого. Профілактичні відпрацювання «Первоцвіт» матимуть на меті вберегти від знищення рідкісні види ранньоквітучих та занесених до Червоної книги рослин.